На Рівненщині від кору померло немовля. Дівчинці було лише 3 місяці. Народилася передчасно. Її одразу перевели до реанімації. Під час вагітності мама захворіла на кір. Із випадком, коли хвороба передалася дитині, кажуть, медики зіткнулися вперше. Тож, укотре закликали робити щеплення. А жінок, які планують стати мамами, ставитися до цього відповідальніше. Адже вагітних вакцинувати вже не можна. Від ускладнень після кору лише на Рівненщині цього року померло 4 людей. Вірус кору дав ускладнення на мозок, на легені. Були надані всі необхідні реанімаційні заходи, однак дитину врятувати не вдалося, і вчора вона померла. Кір, до речі, був підтверджений лабораторно, нашу вірусологічну лабораторію. Вона перехворіла на 27-му тижні вагітності, а на 30-му народила. Якщо мама не мала імунітету, то ясно, що він не передасть імунітет.